мамині пісні. Україна, це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова. Наші батьки, діди, прадіди, було велике зимове свято, особливо важливе для молоді – День Андрія. Це свято відзначається 13 грудня і вважається Днем пам'яті мученицької смерті одного із 12 апостолів Христових Андрія Первозваного. За церковними легендами, святий проповідував християнство у Скіфії і дійшов аж до Києва, де на одному із пагорбів поставив хрест і сказав: «Чи бачите гори ці? Повірте мені, на них засяє благодать Божа». Згодом там, де він установив хрест, було споруджено Андріївську церкву. Я хочу, щоб сьогодні ожили перед нами вечорниця нічна Андрія. Не переживай, все буде гаразд. Може той один і не обмене? Петро дуже на тебе задивляється, такий поважний, багатий. Ой, мамо, не говоріть мені про нього. Може дівчата йдуть. Посередині дірка, за яку чіпляють червону нитку і підвішують калиту посередині хати до стелі. Ось вона, калита, яка гарна. А ще принесли квача сажею. А де ж ми її причепимо? А прийде сьогодні до нас високий хлопець, та й потримає. Вот он, подарювання. Німці – дисципліни порядок. В Польщі – здатність до торгівлі. Італійці одержали хист до музики. Обдарувавши всіх, підвівся Господь Бог із святого трону і раптом побачив у куточку дівчину. Вона була боса, одягнута у вишивану сорочку, руса коса переплетена синьою стрічкою, а на голові багряний вінок із червоної калини. «Хто ти? Чого плачеш?» – запитав Господь. «Я Україна. Я плачу, бо стогне моя земля від пролитої крові і пожеж. Сини мої на чужині, на чужій роботі. Вороги знущаються з сиріт. У своїй хаті немає правди і волі. Чого ж ти не підійшла до мене скоріш? Я вже всі таленти роздав. Як зарадити твоєму горю?» Дівчина хотіла вже йти. Та Господь Бог, піднявши правицю, зупинив її. «Є у мене неоціненний дар, який уславить тебе на цілий світ. Це пісня. Взяла дівчина Україна дарунок і міцно притисла його до серця. І з ясним обличчям та вірою понесла пісню в народ». Україна, це я, Україна, це ти, Україна, це ми, Україна. Дивний спів солов'я, білих квіток сади, чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри, ми брати, ми з тобою і є ця, та, що вірно кохає. Це народ, що співає пісні.
це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Білий світ солов'я, білих квіток сади, чорне море до нас полонина. Ми єдина сім'я, сестри і брати, ми з тобою і вся країна. Oh,
А давай! Дівчата й слова не дадуть сказати. А давайте, хлопці, гуморески розкажемо. Тільки дівчата, не перебивати. І відповіла йому. Означає сон твій вищий, що при скромній зарплатні ти придбати собі машину можеш тільки у вісні. Та було це на риночку, громадяни любі. Продавали мандарини, хлопці чорночубі. А ті фрукти купувала молода дівиця, у якої довгі ноги, куцає спідниця. Склала фрукти та дівиця у свою корзинку і пустила ту корзинку просто серед ринку. А коли схилилась та дівиця мандарини підіймати, таке сталося, що й пером не описати. Мандаринники до неї кинулись прожогом, поставали на коліна, наче перед Богом. Все зібрали. Розшукали найдрібнішу штучку. Молодиця попрощалася з хлопцями за ручку. Ну а хлопці веселенькі прийшли до прилавку, а в коробці пусто. Та хіба ж дівиця мила в тому винувата, що купились, як то кажуть, на живця хлоп'ята? Яка біда тебе спіткала! Та ти, козо обдерта, ще маєш совість до мене обзиватись? Про що ти говориш? Яка совість? Та ще вчора ми кумувались, обнімались, чарочку випивали, твоїми смачними огірочками закушували. Думаю, нехай ходить собі, а сама пішла роботу свою робити. А чому ж ти їх на моє подвір'я пустила? Що, свого не маєш? Та де я їх на твої подвір'я пускала? То що ти таке кажеш? Вони, мабуть, якось самі до тебе перелізли. Куришні люди не розуміють, де їм ходити. Та щоб я з місця не зрушила! Та щоб мені язик сок, коли я брешу! Але через вікно добре бачила, як ти штахета розсунула і кури на моє подвір'я пустила. А ти така єхидна, що взяла і потроїла їх. О, ні, я мишей троїла. А що твої кури тої гидоти наїлися, то я не винна, що твої кури прийшли до моїх мишей. Можна подумати, що то я винна. Люди добрі, і де ж та справедливість? Та ти така захлана, як і твій чоловік алкоголік. То який алкоголік? Про що ти говориш? Мій чоловік чарочку тільки по святах випиває. А чому випиває, не просихаючи? Бо вже не може дивитися, як ти до мого Прокопа спідницю задираєш. Що? Прокопа? Зате все село чуло і бачило, як ти частенько з Онисимом на бригаді звідти штампувала. А ти в той час з яком фермерські буряки крала? О, Акація, за те, що ще було за бабки Австрії. Та я ще й тобі яйця згадаю, що крала із мого курника. А тепер... Тепер немає моїх курочок, моїх золотеньких. Що? Яйця? Яйця? А як ти мені з пивниці самогонку крала, то я мовчала. Та ще й порівняла яйця до самогонки. Поранку ти мені вже всі печінки виїла. Та ти клюнька, професорка в окулярах. Та щоб тобі, відьмі косоокі, волосся облізло. Та щоб ти в гноївці втопила. Та щоб тебе волосся закусали і ти підлям поросла. Бо в цій справі не моя вина. Що за бісові сусіди, ніколи від них спокою не буду мала. Та щоб тобі на дупі черяк вискочив, а тобі на лобі. Сиром накладають.
Та Бог його святий знає, що він служба Божа. Тісто сиром накладають. То галушки може? Ні галушки. Я галушки знаю. Сварійка, мені голубушка, все б ж забиваю. Уж з глаз дало й так з пам'яті, от ем такой беста. Да знаєш лі, ем так сир-та, а на сирі тєста. Та Бог його святий знає і добрі люди. Сир у тісті, хіба може, чи не пиріг буде? Да не пірог, голубушка, екая досада. Да знаєш, туда масла, да сметани надо. А вона то добре знає, чого москаль хоче. Та чекає барабана, за ким затуркоче. Як почула барабана, слава тобі Боже! Та й говорить москалеві, вареники може, аж підскочив москалина. Та ніколи ждати, вареники, та й пішов із хати. Андрій народився. Дівчата, а давайте пригощати хлопців. Але спочатку пригостимо Андрія. Їж Андрію пиріжок. Він дуже смачненький, а всередині мачечок дрібненький. Чи ви тільки з роду віку пирогів не їли? Що ви свої пироги? Гороху начинили? Нехай вас не ті знає з цими пирогами. Ви би краще розкидали їх по межі псами. Ой, вибач, Андрію, ми не сподівалися, що саме це тобі попадеться. А ну візьми ще один. Сім тупо на вкусу. А що б тобі ця ковбаса? Та й до носа переросла. І ти думаєш, що за таку приказку я дам тобі ковбаси? От я не дам! Зачекай, я її знаю. І сало потало, і ковбаса на його стану. Або ж, якби ковбасі так ріло крашити ці не було. Ой, Василю, кажи Петрусі, ти приказ. Дороге яєчко до Великодня. Взяв яєчко та шию в глупі. Тепер яйця розумніші від курей. Ой, а хто це може бути? Ми так пізно нікого не чекаємо. Доброго вечора. Я тут йшла при вас і почула, що у вас вечорниця. А чи знаєте ви, що на Андрія тут і побудеться? Заходьте, сідайте, гостею будете. І на картах, і на зорях, і на кісточках, і воду замовляти в нього. Ось, дай мені свою руку. Що таке? Довга лінія життя у тебе. Щаслива будеш. Чоловік добрий отам. Бачу, і дерзі, і місцини. А де? У Майамі? Чи може у В'єтнамі? У Санта-Барбарі. Цього я, хлопче, не знаю. Але от у неї чоловік буде крутий, та трохи скупий, прошенята буде мішки ховати, на вигідний бізнес збирати. Мішки бабусю вже ніхто не збирає. Тепер у швейцарських банках рахунки тримають. А у нас час збирали. Ой, що ж ви бабці загнули? Нікуди я не поїду. Що може бути краще гарної української пісні та рідної домівки? Та я тебе й не відпущу. Ну ви веселіться, а я стара буду рушати, бо маю ще в іншу хату залітати. Бувайте здорові! Бувайте і ви здорові, бабусю! Гайда, хлопці, гуляти, дівчата розвеселяти. Скоро дівчата Миколая і Різдво, треба було б колядки поспівати. Хлопці, давайте